В Миролюбівському будинку культури Братського району створено 4 художні колективи – «Добробут», «Гармонія», «Перлина» та «Заграва». Учасники різного віку – люди різних професій. Колективи беруть активну участь в районних, обласних та міжнародних фестивалях. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні у нас представники двох колективів. Які у вас колективи взагалі є у вашому будинку культури? В нашому колективі існує вообще «Заграва», це чоловічий, також у нас «Гармонія», є у нас квартет і вокально-інструментальний ансамбль «Добробут». Я так розумію, «Добробут» і «Гармонія» у нас зараз присутні керівники, так? Ну, десь так. І будемо також дивитися, це буде яке театралізоване також дійство, чи це буде якісь інші, щось іншу програму якусь підготували? Ну, на даний момент ми виконуємо пісені, у нас пісенний репертуар, тому що ну, не могли ми зараз привезти, ну, дуже багато треба учасників. Ми більше, звісно, виконуємо пісні, вокальний жанр у нас більше, ну, театральний теж присутній. Я так розумію, не просто тому обрали вокальний жанр, тому що ще цього року вкотре підтвердили звання народного, так? Так. Гармонія. Наші колектив «Гармонія». Розкажіть про свій колектив. Які твори виконують? Наш колектив створений з 2005 року, виконує в основному більше народні пісні, але ми намагаємось виконувати ті пісні, які подобаються людям. А сьогодні що нам представити? Ми представимо два твори українські народні пісні. «Щедрівка» це... і одна українська народна пісня, да. Також тематична до Нового року, так? Да. Ну що ж, друзі, я пропоную трішечки відволіктися і от переглянути цей неймовірно талановитий колектив. Давайте подивимося. Thank you.
Ну що ж, а щодо другого колективу, що він виконує, які пісні? У нас є квартет, він поки не народний, але ми, ну, над цим працюємо, так? Над цим працюємо, і він не так давно у нас створений, молодий колектив. Молодий, да. Але так творчо відносимося до всього і намагаємося, ну, виконувати всі пісні професійно, ну, наскільки це можливо. А в чому різниця між цими двома колективами? Це вже сучасні пісні чи що? Чим відрізняються вони? Ну, да, квартет більше вже виконує сучасні пісні, у нього більш ширший репертуар. Коли вже народні, ну, народні теж, але він більш уже професійний. Ну, він виконує любі, в будь-якому жанрі ми працюємо, але вже більш професійно. Не народно, а більш професійно. Що сьогодні продемонструєте? Чим похизуєтесь? Мабуть, найкращі твори обрали, так? Так, ми привезли щедрівку. Щедрівка і вишиванка. Вишиванка. Ну, такі от, це, ну, це пісні, які ми виконуємо, але на ваш розсуд ви подивитесь. Ну, я впевнена, да, що нашим глядачам сподобається, тому пропоную також переглянути ще один відеофрагмент. Щастя всіх моїх доріг. Її носити на солода, і буде ні святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Землі моїй чисту вроду, те увібрало вишиття. Oh,
розумію, ви чоловік і дружина, і ваші колективи плідно співпрацюють один з одним. Розкажіть, будь ласка, а от учасники також перекликаються один з одним? Учасники у нас дуже прості люди, і, як кажуть, люди з села і з відкритою душею. Вони працюють, наскільки вони можуть, віддаються цій роботі. Але не тільки цьому, нас дуже велика база, ми вдячні нашому керівнику, голові Олександру Миколаївичу, який підтримує культуру. І без нього, на жаль, от державі зараз важко. Наш будинок культури, він час, приватний будинок культури. І ця людина розуміє проблеми культури і підтримує завжди. І ми пишемо такі кліпи, створюємо свої пісні. І в нас є пісні, які ми пишемо самі. На жаль, ми не можемо зараз все показати. Але я думаю, в майбутньому ми будемо до вас... Скажімо так, навідаємося, ще розповісти. Обов'язково і розповімо, і покажемо свій репертуар. У нас є свої пісні, які ми пишемо самі і виконуємо їх. І, я думаю, майбутньому людям буде це цікаво. Так, друзі, у нас є ще одна пісня, так? Що це за пісня? Пісня «Пане господарю». Про що вона? Що це? Це пісня про... це пісня... Привітання, привітання, так? Да, це пісня... Побажання. Побажання людині, тобто добра, в общем, все саме найкращого. І ми хочемо просто в цій пісні передати вітання нашому голові. Це Олександр Миколаївич Мєзнік, який завжди нас підтримує і дає змогу нам працювати. І він просто піднімає людей, і людей культури, і взагалі він дуже добра людина. Да, для нього ця пісня. Давайте тоді послухаємо цю пісню і, мабуть, і присвячуємо не тільки йому, а й усім. Так? Всіх вітаємо, всім бажаємо всього найкращого. І давайте подивимося цю пісню. Відкривайте двері, пане господарю, йдемо на
Чому саме ці пісні обрали? Ну, це рішення колективу. Ми сіли, дівчата, хлопці, дівчата у нас, а які б нам повести, більше дівчат, які б нам пісні повести і показати? Ну, прийняли таке рішення, яке подобається їм, а я думаю, може, ми і вам сподобається. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за такий позитив, за такий гарний настрій. І я тоді пропоную нашим глядачам переглянути ще один невеличкий відеофрагмент. Поїхав давно купувати.
медлино, щедрий вечір, добрий вечір, купувати медлино. Дай муки спетлювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники.